чи змінив, як зросла, чи зросла кількість? Так, зросла. Однозначно зросла, і цьому є пояснення. І така кількість, вона відображена на діаграмах була, це і завдяки тому, що вона зросла об'єктивно, така кількість просто хворих зросла. Цьому є пояснення, це і хронічний стрес, в якому перебувають люди, і кількість внутрішньо переміщених осіб, яка приїхала в область, і це, як правило, особи або дитячого, або старшого віку. Ми якраз цей сектор і окучуємо, лікуємо. Чи змінився вік? Тут я вам скажу, що треба провести математичні дослідження, так, на неозброєним оком. Змінився вік взагалі захворювання, не інфаркту міокарда, а взагалі серцеве захворювання. Це точно. Пораніше гіпертонія. І зараз гіпертоніки там 25-30-річні, це не дивина зовсім. Тут, і це також наслідок стресового фактора, хронічної втоми і інших причин, пов'язаних з війною. А щодо нових методів лікування, то крім тих, що я назвав, які ми почали під час війни, або майже під час війни, це кріоабляція, оперативні втручання на відкритому серці, то ми ще зараз займаємося дуже тісно, ми займаємося реабілітацією. У нас є реабілітаційне відділення, у нас є пакет реабілітації, амбулаторний пакет реабілітації стаціонарний. Це і кардіологічна, кардіореспіраторна реабілітація, нейрореабілітація. І ми зараз підходимо до того, щоб зайнятися опорно-руховою реабілітацією, яка дуже зараз актуальна в країні. Дуже актуальна. Дякую. Коли є ще запитання?